Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 11 серпня орієнтовно склали. Особового складу – близько 43 тисяч осіб ліквідовано, танків – 1846, бойових броньованих машин – 4100, артилерійських систем – 974, РСЗВ – 261, засобів ППО – 134, літаків – 232, гелікоптерів – 193, автомобільної техніки та автоцистерн – 3018, кораблів-катерів – 15. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 772, крилатих ракет – 185 одиниць, спеціальної техніки – 90. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку.